Добрий день, шанувальники історико-філософської літератури. Наступним філософом за роками життя у нашій класифікації є Лао Цзи, який народився в 604 році до нашої ери і прожив близько 160 років. Лао Цзи вважається засновником даосизму. Йому приписують авторство книги «Дао Де Цзин». Вона становить основу даосизму. Онтологічні погляди Лао Цзи сфокусовані навколо поняття «дао». Саме «дао» приймається в якості першої основи всього сущого. Цікаво, що «дао» – це не речовина і не апейрон, а дорога, шлях. Це безумовно моністичне начало. Дао – природний шлях виникнення, розвитку та зникнення всіх речей і одноразова матеріальна перша основа їх існування. Це вже ближче до дуалізму і разом з тим до плюралізму, оскільки саме Дао детермінує зміни та рух у космосі. В роботі Дао Де Цзин розкривається сутність вчення про Дао. Термін Дао складається з двох частин – Шоу – голова та Цзоу – йти. Звідси основне значення поняття Дао полягає в тому, що йдеться про шлях, яким рухається все існуюче. В подальшому цей термін набув першопереносного значення і став позначати закон, закономірність. Сутність Дао неможливо висловити. Воно не має форми, не породжує звуків. Його не можна ні побачити, ні почути. Дао – це пустота або небуття, із якого народжується все суще. Всі речі наднебесні народжуються у бутті, а буття народжується в небутті. Підкреслював Лао Цзин. Дао – не тільки джерело світу, але й всезагальний світовий закон. Немає жодного предмету чи явища, чи процесу, яке б не виникло без його участі. Дао не втручається в життя речей, дозволяє всьому розвиватися природним шляхом. В той же час Дао постійно знаходиться в русі до протилежності. М'яко виконує свою роль. Воно вічне, незалежно існує та без втоми рухається, з'являючись скрізь. Дао приносить лише користь, ні з ким не вступає в боротьбу, не прагне нікого захопити, не розглядає свою діяльність заслугою перед оточуючими, не прагне панування ні над ким. Таку поведінку Дао Лао Цзи характеризує як вищий закон у природі та суспільстві. Гносеологічні уявлення Лао Цзи. Гносеологічні уявлення Лао Цзи ніде рельєфно не демонструються.
Про них можна лише здогадуватись, посилаючись на його методологічні позиції. Процес пізнання оточуючого середовища ґрунтується у Лао Цзи на стихійній діалектиці, що свідчить про те, що він дотримувався того, що пізнання є реальний процес духовного освоєння людиною світу. Методологічні погляди Лао Цзи простежуються в його філософських узагальненнях. Перетворення предметів в процесі їх розвитку. Коли досягнувши розквіту, вони починають схилятися до старіння, згасання та врешті-решт смерті. Для Лао Цзи всі предмети, явища та процеси у своїх перетвореннях йдуть до старості та смерті. У жодного із них немає майбутнього. У той же час Лао Цзи розвивав інший принцип, у відповідності з яким життя перемагає смерть. Він вважав, що м'яке та слабке – служниці життя. Лао Цзи підкреслював, що немає нічого більш м'якого та слабкого, як вода. Але вона перемагає кріпке та сильне, і ніщо не може її перемогти. Лао Цзи стверджував, м'яке перемагає тверде, слабке перемагає сильне. Проблема людини займає у творчості Лао Цзи центральне місце. Людина не повинна втручатися в природний хід подій. Все відбувається у відповідності із законом Дао. Хто діє, підкреслював Лао Цзи, того спіткає невдача. Хто чимось володіє, втратить. Тому цілковито мудрий, недіяльний, і він не зазнає невдач. Він нічого не вміє, і тому нічого не втрачає. Хто обережно закінчує свою справу, подібно до того, як він її розпочав, у того завжди буде благополуччя. Тому цілковито мудрий, не має пристрасті, не цінує предмети, які дістаються нелегко, вчиться у тих, хто не має знань, і рухається тим шляхом, яким пройшли інші. Соціологічні уявлення Лао Цзи пов'язані із проблемами управління справами суспільства. Лао Цзи радив, щоб правителі рахувалися із Дао як законом життя, очищали серця та не бажали занадто багато. Він також вимагав від правителів постійно дбати про те, щоб народ не мав знань і бажань. В той же час і правителі повинні знати міру, не бути жванливими, проявляти поступливість у ставленні до інших та не вступати з ними в боротьбу, дотримуючись природності та пасивності. Аксіологічні орієнтації Лао Цзи.
аксіологічні орієнтації Лао Цзи пов'язані із трьома речами: Дао, Де та Увей. Дао – перша основа виникнення і розвитку природи суспільства та духовності. Де – це спосіб існування Дао. Увей – принцип недіяння. Щоб не порушити закономірність та гармонію в природі, Лао Цзи говорив: «Я маю три скарби, якими дорожу. Перше – людинолюбство, друге – бережливість, а третє полягає в тому, що я не смію бути попереду інших». Праксіологічні позиції Лао Цзи випливають із його вчення про Дао, яке метафорично порівнюється з водою, податливість та нездоланність. У добу Лао під час зіткнень із сильним суперником застосовувалась така тактика: «Я не смію бути господарем становища, а буду гостем. Я не смію наступати хоча б на цунь, а відступлю назад на чи». Таке дійство було розраховано на те, щоб показати своє безсилля, змусити відступити через слабкість. Це мало спровокувати бундючність військових начальників та недбайливість воїнів суперника. Помилки у розпорядженнях, що дозволяло б у подальшому перемогти ворога в бою. На закінчення підведемо деякі підсумки. По-перше, Лао Цзи демонструє нам здатність знайти таку першу основу видимого і невидимого світу, яка позначається одним словом – Дао. Тут чітко простежується моністичне ставлення до світу. По-друге, вражає наше уявлення, вміння Лао Цзи віднайти такі слова, які влучно характеризують Дао. Дао не має форми, не породжує звук, його не можна бачити і чути. Дао – це небуття, із якого породжується буття. По-третє, Лао Цзи винайшов поняття «де», яким позначається спосіб існування Дао. Виходить, що Дао має моністичне, а «де» – плюралістичне забарвлення. І, як бачимо, одне без одного не існує. По-четверте, Лао Цзи започаткував концепцію «Увей». Сутність її полягає в тому, щоб не порушувати закономірність та гармонію у природі. У сучасному матеріальному світі принцип «Увей» порушується, на жаль. І за його порушення людство платиться загрозою екологічної катастрофи. По-п'яте, Лао Цзи дав пояснення того, чим детермінується довготривале життя людини. Це, по-перше, жити у відповідності з принципом «Увей». По-друге, не намагатися перемагати природу. Третє, не намагатись переробити весь об'єм робіт у стресовому режимі. По-четверте,
планувати свою діяльність у відповідності з законами природи. По-п'яте, не боятися чергувати пасивність з активністю. По-шосте, не прагнути перемог будь-якою ціною. І по-шосте, шанувати людину і людство. Дякую за увагу. На все добре.